Зараз покажемо уривки виступів у Торонті керівника екумінічних наук при Українському католицькому університеті у Львові доктора Івана Дацька про прощу на посвячення відновленого храму Святої Софії в Римі. Дорогі глядачі, вітаємо вас на нашій програмі. Вітаємо сьогодні в нас дорогого гостя із Риму, доктора Івана Дацька. Має відбутися велика проща. Я би хотів, щоб народ пережив то, щоб українське поселення пережило 43 роки тому, коли відбулося посвячення собору Святої Софії. Ми тепер будемо тільки благословити відновлений і дуже гарно відновлений храм на вечер'я Покрови і в сам праздник Покрови Божої Матері. То були величні дні тоді. Так. Скажіть, яка програма? Програма приїзд 12-го, 13-го, то є субота. Отже, по обіді буде велика вечірня з литію і чин благословення храму чи собору. Очевидно, головний служитель, патріарх Святослав Шевчук. На другий день, в 10-й годині, соборна архірейська служба Божа, а в 6-й годині величавий концерт з нагоди відновлення собору Святої Софії і в честь папи і в присутності папи Бенедикта XVI. Тоді в тому часі буде відбуватися папський синод, так що блаженніший вже дав свою згоду запросити всіх президентів єпископських конференцій і всіх амбасадорів при Святій Столиці, як головно з тих країн, де проживають українці у світі. Так що ця заля є одна з найбільших заль у світі, вона має вмістимість 7 тисяч людей. Отже, і нині ми її наповнимо і іноземними гостями, але так само і нашими українськими прочанами, на яких я щиро запрошую наших жителів Торонто і околиці всієї Канади. Під час свого побуту в Торонті доктор Дацько виступив під церквою Святого Отця Николая із цікавою презентацією про історичні часи патріарха Йосифа Сліпого. Але хочу поділитися своїми споминами про патріарха Йосифа. І ми приготували для вас такі, як то кажеться нині, сучасні технології PowerPoint. Помер папа Іван 23-й, був обраний новий папа Павло VI. І це був час Другого Ватиканського собору, коли дійсно обернулася нова сторінка в історії і нашої церкви, і Вселенської церкви. І тут маємо знімку блаженнішого з папою Іваном, з папою Павлом VI. А ця знімка не всім є знана. Отже, митрополит Йосиф, чи патріарх Йосиф, вийшов на волю 9-го лютого 63-го року, а папа Іван його визволити вмер 3 червня, отже, 4 місяці пізніше. І даженіший зараз по смерті папи Івана 23-го поважно захворів. І папа Павло VI, який був обраний 21 червня 63-го року, бо на праздник святих Павла і Петра і Павла 22 коронований, в день свого вибору по обіді відвідав патріарха Йосифа. І тут ми його бачимо в піджамі, бачите, де він над його ліжком. Так що то є рідкісна знімка, яка є знана, але не надто так знана. Я би хотів ще одну річ сказати. Це не була проста справа дійти до визволення патріарха Йосифа. Чого дуже хотів папа Іван 23-й, до якого мав певну симпатію Никита Сергійович Хрущов, який тоді був генеральним секретарем Комуністичної партії Совєтського Союзу. І папа попросив президента Кеннеді, щоб він вжив в Пауэр, навіть то було після кубинської кризи, а президент Кеннеді попросив, тоді він був дуже визначений американський журналіст, називався Норман Козинс, і він видавав Saturday Review, то був такий think political, economical think tank. Знаєте, католик сам, чи не був він? Менше з тим, чи не католик, то не грає роль. І він був тим посередником, який їхав між Кеннеді
Папою і Хрущовим.